Відтепер родзинка святкової площі Петефі Ужгорода – унікальні писанки-мальованки, які вціліли після ракетних обстрілів Росії на Київщині. Їх евакуювали з дендропарку під назвою «Добропарк». Частину передали для виставки в США, іншу встановили в Києві біля парламенту. Ще 20 направили до Ужгорода. Дуже цікаві малюнки. Нашій онучці дуже сподобалось. Дуже гарні. Дуже. Ми таких не бачили. Ми самі з Миколаєва, у нас таких виставок немає. Дуже гарні ви. Приїжджали, ми зайшли подивитись, полюбуватись. Красиво дуже. Подобається. Дуже красиві, гарні. Радо нам у цій акції, великодній виставці, допоміг дендропарк «Добропарк». Саме вони зберігали дані писанки, які були розмальовані художниками та митцями з усієї України. Таких писанок всього до початку війни в Україні було близько 580. На жаль, вціліло після ракетних обстрілів близько сотні. До 17 квітня великодній настрій пануватиме на Петефі, адже окрім величезних витворів, маленькі закарпатці представили і свої писанки ручної роботи. Ужгородські школярі разом з педагогами власноруч виготовляли великодні яйця. Я займаюся писанкарством по виду квілінгу. Я займаюся цим, щоб надихнути інших людей також це робити. І раджу всім людям цим займатися, адже коли людям страшно і вони цим займаються, це дуже допомагає. Ця, наприклад, буде вартувати 100 гривень, бо це доволі вишукана робота. І це доволі велике яйце. Я роблю писанку з цією зернівкою. Я беру клей, наношу його, а потім поштучно в кожну цю зернівку викладаю. І потім дуже красиві роботи виходять. Будемо всіх бажаючих вчити писанці, як виготовляти писанку-мотанку, бо дуже актуально перед Великоднем на Україні виготовляти писаночки своїми руками. У нас писанка-розмальовка. В якій техніці? Патріотичні, бо у нас жовто-блакитні. Ну, можна виготовити і зернівку з різними крупами. Ну, це трошки довше, в кого є терпіння, а це трошки швидше. Кожен мав нагоду намалювати малюнок захиснику України. Дитячі роботи напередодні Великодня передадуть на передову. Я українка, пишаюсь, радію, рідну мову, я володію. Я з України, живу в Україні. У вільні єдині красиві країни, душі моєї селенки грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Разом з цим ужгородські школярі створили справжнє патріотичне пасхальне деревце. Його оздобили більш ніж 200 жовто-блакитних писанок, які до завершення великодніх свят радуватимуть ужгородців. На цьому дереві представлено близько 200 писанок усіх навчальних закладів міста Ужгорода на патріотичну тематику. Також тут є і писанки від нашого закладу. Всі керівники і всі діти, звичайно, дуже потрудилися, постаралися і ось зробили такий гарний шедевр. Ось карта України з словами «Слава Україні». Ось тут символічні тризубці, зроблено в традиційній техніці, яка називається батикова. І оюлузі, червона калина, це символічно, це роботи дітей. Помилуватися унікальними писанками, зробити селфі та відчути справжню великодню атмосферу матимуть змогу ужгородці та гості міста до 17 квітня включно. Опісля отримані з реалізації писанок кошти спрямують на потреби 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону.